Привіт! Сьогодні розглянемо детальніше різні прибори, які нам потрібні при приготуванні їжі. Німецькою це називається Küchenutensilien. І найбільше їхніх представників зі словом Löffel. Так як ми знаємо, що три основні елементи прибору є Löffel, Gabel і Messer, то Löffel – це є ложка. І ми почнемо саме, які є варіанти різні в нас із словом Löffel. Є, відповідно, Esslöffel, що походить від двох слів Essen і Löffel, ложка, якою ми їмо, тобто столова ложка. Скорочення побачите у кулінарних книжках ось таке – Ell. Далі Teelöffel, чайна ложка, теж скорочення побачите ось таке. Ну і далі я, власне, саме слово Löffel буду заміняти просто на буквочку L з крапочками, тому що їх буде трошечки у нас, так? Десертльофель, відповідно, бачимо, так? Ложка для десертів, десертна ложка. Шаумльофель. Ви побачили малюнок біля цієї шаумльофель. Це ложка, яким ми знімаємо піну. Ну, шуму, то якби шаум – це шум. Знімаємо піну. Шумовка, так, називають ще. Нижче. Шулльофель. Черевик і ложка. А це буде наша лопатка для взуття в німців. Це ложка для взуття. Наступні, які є ще ложки. Holzlöffel – дерев'яна ложка, бо Holz – це деревина. Zuckerlöffel – ложка для цукру. Plastiklöffel – з пластику. Servierlöffel – це ота-от велика така ложка, якою ми сервіруємо вже страву по тарілках. Schöpflöffel – черпак. Schlitzlöffel – ложка з дирками. Шпательльофель – це шпательок, яким ми обшкрібуємо стінки миски від тіста і інших густих продуктів. Гіслльофель – такий черпачок-поливалка невеличкий. Чотири останні ми зараз розберемо детальніше. Отже, шопфльофель – почнемо із розбирання слова «шопфен» – черпати, ловити сачком. Шопоголік ходить і той черпає все по всіх магазинах собі і ловить сачком, та в магазинах шопоголік. І навіть фен собі зловив. Шопоголік фен черпнув, зловив сачком. Шопфен. Звідси получається наша шопфльофель, як черпак, ложка, якою ми черпаємо. Але черпак ще в них має такі назви. Вони дорівнюють, тотожні одна одній. Тому дивіться уже там за ситуацією, яке слово більше використовується в тому чи іншому регіоні. Шопфкеле маємо ще такий варіант, зупенкеле, що ми бачимо в двох тих останніх словах, що є спільним келе, тобто, відповідно, сама по собі келе є як черпак, ми зараз його побачимо. Є у нас дікеле, тому що це слово, яке відноситься до іменників, до 98% іменників на е жіночого роду. Дікеле, це є черпак, в нашій мові є кельня, таке слово, та? Тим, що мурують, чим мурують. Але, відповідно, просто келе ми взяти не можемо. Ми маємо уточнювати, яке це келе. Чи це буде зупенкеле, чи так, як в нас на попередньому листку було, шопфкеле, так? Тому що, якщо ми скажемо мауеркеле, то це вже конкретно буде для мурування кельня. Мауер – мурувати. Так. І я ж спеціально знизу написала вам ще слово der Keller. Можете чути читання цього слова «келер», можете чути «келер», а можете чути «келя». І ось останнє якраз у нас найчастіше чується «келя». Отже, наша задача є тепер не плутати «келе» і «келя», тому що «келе» – черпак, а «келя» – підвал. І вам скажуть «bringen Sie bitte «келе»? Принесіть черпак, а ви будете бігти в погреб. Тому слухайте, чи келе, чи келя. Далі. Ось таку ложку, подивіться на неї. Є такі ложки для виймання певних уже зварених продуктів чи варених продуктів з киплячої рідини. Тому ось така ложка називається шліцльофель, ложка з прорізами, бо шліц саме по собі слово це є розріз щілина. Так, шліцльофель. Хочу, щоб ви ось подивилися на цей ребус мій, чуть його не прогавила. Ось буквочка Ш, і в ці розрізи, прорізи, дивиться лице на нас, шліц. Ось і цей розріз
щілинка. Сам по собі дершліц – це таке теж слово, яке ми теж зустрінемо. Тобто шліц може бути в поштовій скринці, шліц може бути як ширинка, тобто ось щілина в штанах, шліц може бути як розріз у платті і шліц може бути як розріз ось такого кармана. Так? Ну, відповідно, що цей шліц буде тоді попереду мати те слово, яке буде визначати, який це саме шліц. Так? Тобто якщо це буде посткастен шліц – зрозуміло. Якщо це буде хозеншліц, теж зрозуміло. Якщо це буде кляйдешліц, зрозуміло. Ну і так далі. Ташеншліц – це вже карманний проріз і інші. Найпотрібніше, відповідно, нам в побуті є хозеншліц – це ширинка, і ми над ним зупинимося. Der Hosenschlitz ist auf, oh Gott! Ширинка розстібнута, тобто є вона відкрита, ist auf, і це означає вона розстібнута, не треба нам шукати це наше слово, Боже, як же це сказати, розстібнута ширинка. Далі, mach den Hosenschlitz zu, закрий ширинку. Der Hosenschlitz ist kaputt, ширинка поломалася, поломана. Ну, от таке слово, да? Інколи і треба, а не знаєш, де його знайти. Наступний тип наших інструментів для приготування їжі – шпательофль, лопатка для вимішування. Це те, що я говорила, чи ми можемо обшкребти стінки миски після тіста чи інших густих якихось кремів. Шпателльофль. Ну, шпатель, всі ми знаємо, що це шпатель, це щось таке плоске, так, якась лопатка така. Гіслльофль. Від слова гісен – поливати, так? Прийшов гість до нас, і ми поливаємо йому щось там тому гостеві. Тому це гіслльофль, це такий маленький черпак для поливання. Креми виливаються ним, що ми ще там ставимо, соуси ставимо цим гіслльофль, поливаємо. Ну, ось такий теж невеличкий інструмент, який часом потрібен, а ми тоді кажемо, що це маленький черпак, нібито його називаємо. А це буде ось наше Гіслльофель. До речі, всі слова, якщо у нас льофель іде чоловічого роду, der Löffel, так? Щоб запам'ятати собі, що ложка належить до чоловічого роду, обов'язково намалюйте собі ложку і намалюйте їй вуса, щоб ви потім бачили, що ложка – це він, тому що в нас ложка – вона, і нам от хочеться казати, що це die Löffel, ні, der Löffel. Він, намалюйте ложку з вусами і з бровами, тоді не будете плутати, що це ложка якогось іншого роду, окрім як чоловічого. Ось такий потрібний ще предмет нам треба. Вінчик для збивання. Der Schneebesen. Ну, відповідно, ми маємо тут походження його від двох слів. Schnee – це сніг, Besen – віник. Скажуть чоловіки, а при чому тут сніг? Та? У німців Schnee називається ще збиті білки. Тому що вони, відповідно, похожі на сніг. Тому віник, який нам збиває білки, називається вінчик. Schneebesen. Ось так от. В реченні візьмемо. Schlagen Sie noch heißen Pudding mit einem Schneebesen zu einer dicken Masse. Збийте, бо schlagen – це бити. Збийте ще гарячий пудинг вінчиком в таку густу масу. Дік називається не тільки як товстий, ну, але в значенні густий. Dicke Masse – це буде теж як густа маса. Густий туман теж можете брати. Dicke Nebel. Тепер те, що колись в мене питала одна із моїх підписниць. Як буде дерев'яна лопатка для перевертання котлет? Взагалі цей перевертач, ну якби ця лопатка, називається «вендер» від слова «венден» – «перевертати». Щоб його запам'ятати, ви подивіться на цей вентилятор, і в нього ці лопасті і є як лопатки, якими можна перевертати щось. «Венда». Вентилятор – «да». «Венда». І тепер ці «венда» можуть бути різні. І, власне, ось цей «хольцвенда» – дерев'яна лопатка для перевертання і є тим словом, про яке ви мене питали. Далі. Далі, може бути шліцвенда. Це ось такий перевертач уже виходить з дирочками. Ще можете зустріти пфаненвенда від слова
Венде перевертач Апфане – це сковорідка, тобто те, що на сковорідці можна перевертати. Ну, ось такі варіанти, власне, іде цієї лопатки для перевертання млинців, скажімо. Шере теж потрібні нам, але ми маємо тут справу не просто з шере, а із кюхеншере. Відповідно, якого роду буде слово шере, ми бачимо в кінці підкреслену букву Е. Знову ж таки, це ми маємо справу з жіночим родом. Die Schere, вона ножничиха. Так собі і запам'ятовуйте ці слова, бо нашою мовою це множина, і ми часто хочемо сказати, що Die Schere sind, ні, Die Schere ist, там десь там. Тобто це є в нас в однині, в них ножничиха, вона. Так, Schere, мені от подивіться на цей малюнок, що Schere, жере нам щось, оце Schere, жере, ріже, жере прям. Таке от легеньке слово для запам'ятовування, відповідно. Тепер такі ось три слова взяла відразу на одній сторінці. Зіб – сито. Але цей зіб, воно мені як скорочення від цифри 7 – зібен, так? І я її, відповідно, і сховала, ту сьому дирку в ситі. От в мене в цьому ситі є 7 дирок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім зіб. Зібен, і я його відкинула. Так от, коли погляну на це сито, я точно знаю, що воно в мене називається зіб. Далі, райбе, тертка. У нас же було колись слово райбен, ми рибу райбен терли на терці. Можна взяти і ту ж саму рибу, але можна і райські яблучка потерти райбен на терці. Щеля нижче. Щеля – це ніж для чищення овочів. Знаєте, є такий ножик із лезвійкою такою теж. Оце це і, власне, буде саме щеля називатися. З цим шеля уточнення ось такого плану буде. Шеля, ніж для чищення, походить від слова шелен, чистити, мається на увазі овочі, фрукти. І якщо чесно, то мені оце шелен на шаль знімати з яблука. Подивіться, як я з цього яблука таким от ножичком шаль цю шелен знімаю. Дуже так от легко тоді його уявити, цей шеля. Ну, ще такі треба нам обов'язково теж речі знати. Шпагетті хеба. Це ось така от ложка для забирання спагетті, так? Далі транхіргабель – це вилка для проколювання. Подивитися, чи вже м'ясо у нас проварилося, пропеклося чи ні. Теж такі речі треба знати. Транхіргабель. Ну, таке щось уже вреднюче, це транхіргабель. Так? Ну, будете дивитися, як вам його запам'ятати. Залат цанге. Цанге взагалі це щипчики якісь, так? І оце ми маємо ці щипці для салату. Залат цанге. Вони різних форм, бувають різні, але коли ми маємо на увазі, що нам треба на столик подати ось такий от приборчик, залат цанге, то ви собі знайдете. Вони бувають різних форм. Бакпінзель. Зрозуміло, пінзель є пензлик, тут просто. Яке речення ми можемо використати? Ich brauche jetzt einen Backpinsel. Я потребую зараз якийсь пензлик. Мені треба пензлик. Для випічки мається на увазі, бо Backpinsel саме і вказує, що це от пензлик для того, щоб помазати щось мені там, торт чи пиріг. Ich bestreiche die Backform mit Öl. А для чого вже далі? То я помажу bestreichen. Помазати. Бачите, мені в цьому слові «бештрайхен» як штрихи от поставити і є. Оце «штрайхен», «штрихи», «бештрайхе ді бакформ» – форму для випічки. «Міт өль» – це олією маслом. «Картофельштампфа» – ось що нам потрібно. Товкач для картоплі треба. Як же ж українці без товкача? Но. Картофельштампфа – дуже легеньке слово. Подивіться нижче на зелену цей ребус. Тут є штамп. Ми штемпелем цим ставимо штампи. І оцей штампфер – це те, що нам виставляє штампи. А тут ми штампи по картоплі ставимо. Картофельштампфа. Ну, райбе. Я ще раз взяла слово райбе, тому що у нас получилося, як хочуть люди сказати, на терці, на терти, так? На терці ми не будемо терти. Ти завжди треба для себе уявляти, що ми робимо терткою. А якщо в німецькій мові ми щось робимо чим, ким, тоді ми ставимо обов'язково прийменник «міт».
Тому що навіть коли ми кажемо, я їду машиною, то ми кажемо mit dem Auto. Я їм виделкою, буде mit der Gabel. І тому ось тут терткою тру. Ich zerkleinere die Äpfel mit der Reibe für den Kuchen. Zerkleinen, тут бачимо klein, тобто зменшую, подрібнюю. Я подрібнюю яблука. Mit der Reibe, терткою для пирога. Ну, ось таке невеличке уточнення ще. Так? Тепер уточнення для слова зіб. Зіб у нас сито, але і є ще в нашій мові німецьке слово дуршлаг. У нас кажуть дуршлаг, але це їхній дуршлаг. Так? Крізь пробивається щось, там проходить. Є це німецьке слово у нас теж. Ну і зіб саме по собі сито може бути уточнене із словом нудель зіб, тобто сито конкретно для вермішелі. Так, і ось в такому реченні die Nudeln in ein Nudelsieb abgießen und gut abtropfen lassen. Тобто вермішель в сито для вермішелі злити, abgießen і добре скапати залишити. Abtropfen – це, ну, щоб воно добре скапало. Ну, ще такі нам треба прибори. Дозенофна – консервний ніж, бо дози – це консервна банка. Ось ці наші такі, можуть бути рибні, інші. Зазвичай зараз уже виробники роблять такі жестяні банки відразу із таким кільцем, за яке ми вчепимося та й відкриємо цю банку. Але, ну, є ще залишаються такі варіанти, коли нам треба дозенофна, консервний ніж, яким прорізаємо по краю ось таку от канавку і таким чином відкриваємо банку. Є й таке, а є ще фляшенофна, це відкривач пляшок, ось такий простий від пива, так, фляшенофна. Der Dosenöffner ist in der unteren Schublade. Dosenöffner, ось цей консервний ніж, є в нижній шуфляді. Шубладе. Ну і хочу ще вам наостанок сказати, так, нам завжди важко, коли в нас ось такий величезний вибір різних таких слів. Найкраще, якщо у вас є можливість, напишіть собі невеличкі такі записочки і попричеплюйте їх до тих предметів, які ви хочете вивчити. Буквально 5 разів на них подивитесь, і вони вже будуть у вас у голові. Ну, це, власне, є суто метод повторення. Так? І хочу в кінці дати вам такий прикольний вираз. Das bringt mich auf die Palme. Це мене злить. Щось приносить, несе мене на пальму. Тобто мене так виводить, що в мене всі збираються зараз в такий вогонь, і я прям зірвуся і полечу на цю пальму. Так воно звучить, але означає, що щось мене нервує. Das, замість слова das, ось подивіться, я його таким от під дахом таким накрила, можна поставити, власне, той іменник, що саме нас нервує. Ну, ось в таких реченнях можемо взяти. Або das Kochen bringt mich auf die Palme. Тобто das Kochen я взяла тут як іменник такий, як варіння. Саме по собі процес цей мене нервує. Або der Hund, пес мене нервує. Або die Frau, жінка мене нервує. Чоловік завжди каже, да? Die Frau bringt mich auf die Palme. Ну і це тоді ми кажемо, коли у нас щось стоїть одне, то тоді дієслово відмінюється ось так от bringt. А коли ми будемо говорити, що хтось в множині нас дратує, die Nachbarn, сусіди, чи die Kinder, діти, ну то тоді дієслово беремо так, як воно є, в словничку з закінченням n. Die Nachbarn bringen mich auf die Palme. Oder die Kinder bringen mich auf die Palme. Дякую за увагу, приємного запам'ятовування. До наступних зустрічей. Німецька легко з легкою.